За підсумками зернового саміту Grain from Ukraine у Києві ще 23 країни приєдналися до декларації щодо боротьби з голодом та гуманітарними кризами у світі. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він зазначив, що ініціатива президента «Зерно з України» успішно розвивається. Минулого року її підтримали 29 країн у світі, сьогодні вже 38. Ну, а далі поговоримо про дистанційні лікарняні, електронні рецепти та інші аспекти діджиталізації у медицині. До нашого ефіру долучається Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Пані Марія, я вас вітаю. Вітаю вас. Мільйон електронних рецептів на антибіотики вже виписали в Україні. Розкажіть, будь ласка, які перспективи розвитку цифрових інструментів зараз в медицині в Україні? Чи планується подальше розширення функціоналу електронної системи охорони здоров'я для кращого контролю над призначенням, використанням ліків? Справді треба сказати, що електронні рецепти на антибіотики – це той інструмент, який ми запустили минулого року. Власне, він в тому числі допомагає боротися з антибіотикорезистентністю, адже якраз цього тижня ми відзначали Всесвітній тиждень обізнаності про стійкість антибіотиків, стійкість бактерій до антибіотикотерапії. Ми розуміємо, що це є не лише українська проблема, насправді це є світова проблема. І Всесвітня організація охорони здоров'я якраз визначила на питання антибіотикорезистентності однією із 10 найбільших загроз людству. Тому що фактично в нас є дві причини – це є або недотримання курсу лікування, або самолікування, коли антибіотики вживаються тоді, коли б не мали вживатися, або неправильне дозування, або при найпростіших захворюваннях чи застуді. Відповідно, тоді, коли є більш складні захворювання, їх лікувати стає все важче або неможливо, тому що формується стійкість, якщо говорити простими словами, то фактично організм людини просто звикає до антибіотиків. І такі захворювання, навіть як пневмонія чи туберкульоз, стає лікувати все важче. Тому дуже важливо говорити, що при захворюваннях потрібна консультація лікаря. Не потрібно займатися самолікуванням, а звернутися до фахівця, який зможе оцінити стан здоров'я і встановити коректне призначення. Також для подолання цієї проблеми важливо і забезпечувати заходи санітарії, гігієни, вчасно мити руки, вчасно вакцинуватися і дотримуватись заходів інфекційного контролю. Власне, такими шляхами ми зможемо боротися з цією проблемою. Скажіть, а як оце нововведення, ці електронні рецепти на антибіотики, вплинуло на рівень резистентності до антибіотиків в Україні? Чи є взагалі якісь дані про, наприклад, зниження кількості випадків стійкості до них з моменту запровадження цих рецептів? Власне, електронний рецепт – це інструмент, який допомагає аналізувати і забезпечувати моніторинг процесу. Від моменту запуску було виписано понад 1 мільйон електронних рецептів на антибактеріальні препарати, але, на жаль, ми досі спостерігаємо тенденцію, що в нас ці антибіотики, які є рецептурними, продаються в аптечних закладах і без призначення лікаря. І тут якраз є зона відповідальності і пацієнтів, які їх купують тоді, коли не потрібно, і так само фармацевтичних працівників, які продають ці препарати. Тому тут з однієї сторони має бути і комунікаційна кампанія, пояснення, що так не варто робити, з іншої сторони це є і заходи контролю по моніторингу роботи аптечних закладів. На жаль, поки що ми бачимо, що електронний рецепт – це інструмент, який допомагає моніторити, але, власне, тенденція у нас ще зберігається поки що негативна щодо вживання таких препаратів. Звісно, що це процес і просвітництва, і комунікації для того, аби пояснювати, що самолікуванням не потрібно займатися. Є рецепт на антибіотики, можна отримати, в принципі, від будь-якого лікаря, незалежно від декларації. А розкажіть, будь ласка, як відбувається цей процес? Який порядок дій? Які показники для антибіотика має враховувати лікар? Власне, це є європейська практика, яку ми впровадили в Україні, щоб можна було зручно отримати рецепт. Він, власне, виписується в електронному вигляді. Перш за все, людина звертається до медичного працівника, незалежно від того, чи є декларація, чи немає. Далі лікар призначає обстеження, чи аналізи, чи оцінює стан здоров'я людини і, власне, встановлює лікування. Якщо при тих чи інших захворюваннях потрібно антибіотик, то, звісно, що буде виписаний рецепт. Зараз можна виписати
виписувати і електронний і паперовий рецепт, але ми бачимо, що електронні рецепти насправді користуються популярністю. І, власне, цифри про це й говорять. Коли лікар виписує електронний рецепт, він вносить дані до електронної системи охорони здоров'я, а людина отримує смс із номером рецепта і кодом погашення. Якщо немає телефона, то можна роздрукувати довідку до рецепта. Там, власне, будуть містити всі ті ж самі дані. І вже з цією інформацією людина звертається до аптечного закладу, і там може або в рамках державної програми реімбурсації, або за власні кошти отримати препарат, залежно від того, який це препарат. Також треба сказати, що лікар виписує рецепт на діючу речовину, а вже торгову назву препарату людина в аптеці обирає сама, залежно від своїх фінансових, в тому числі, можливостей. Пані Марія, а чи вплинуло якось запровадження е-рецептів на загальну доступність медичних послуг? Ну, власне, для того електронні інструменти і впроваджуються, щоб можна було тоді, коли, наприклад, є обмежений доступ до закладу, щоб можна було отримати консультацію фахівця і відповідне призначення. Для цього ми зараз активно розвиваємо і засоби телемедицини. Це є телеконсультування, як і при найпростіших захворюваннях, так і телеконсультування в умовах воєнного стану, до прикладу, по вибухово-непальних пораненнях, опікових травмах. І так само це є і механізм електронного рецепта. Зараз була введена норма, що і перший рецепт можна виписати дистанційно, якщо цьому не суперечить галузеві стандарти охорони здоров'я. Тобто, якщо лікар бачить, спілкуючись з пацієнтом, що таке призначення потрібно, то він може і дистанційно такий рецепт виписати. І, власне, це такий механізм, щоб забезпечити зручність для пацієнта, для лікаря в певних умовах, зокрема і в умовах воєнного стану. У нас ще хвилина часу буквально залишається. Хотів ще спитати, дистанційно зараз лікарняні можна також виписувати до 5 днів. Розкажіть, будь ласка, як це зробити, якщо можна коротко? Власне, в нас є медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Під час пандемії ми запровадили можливість дистанційної виписки для того, аби мінімізувати контакти. Разом із тим, карантин завершився, ця норма припинила чинність. Ми вирішили її відновити на час дії воєнного стану, щоб при захворюваннях чи COVID-19, чи грип, чи ГРВІ, власне, можна було дистанційно на 5 днів виписати медичний висновок, і далі сформується електронний лікарняний. Поряд із тим, якщо 5 днів проходить і захворювання прогресує, то, звісно, що рекомендацію потрібно звернутися до лікаря, тому що це означає, що є більш складне захворювання або потрібна фахова консультація, чи огляд, чи аналіз, чи обстеження, інші речі. Але, знову ж таки, це також доступний інструмент для того, аби можна було мінімізувати контакти і розповсюджені захворювання. Я вам дякую за корисну інформацію. Я нагадаю, це була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку.